вся Росія – це держава фейк. Щодня пропагандисти вигадують нові історії, вони брешуть, ми розвінчуємо. Далі наша регулярна рубрика «Антифейк». Крокус-покус. На Росії заявили, що їхній почесний міністр оленіводов Шойгу поговорив про український слід в теракті в Підмосков'ї не будь з ким, а з самим міністром оборони Франції. Пропагандисти розпиналися, що Себастьян Лекорню прям таки піддакував і взагалі заледве не виправдовувався за якусь там причетність Заходу. Ну, гарний заголовок, правда? Чіпляє. От президента Франції Макрона зачепив. Російський фейк він назвав химерними та загрозливими коментарями. Бо насправді під час телефонної розмови Лікарню закликав Росію більше не маніпулювати терактом у Москві. Все. Але росіяни догралися. Французький міністр закордонних справ Стефан Сежурне заявив, що тепер взагалі немає сенсу говорити з російськими лідерами. Бо російські прес-релізи та звіти – це брехня. Болгари Херсонщини у паніці! От саме такий фейк розганяють на пропагандистських проросійських ресурсах. Пишуть, брешуть, що українці цинічно гатять по отим от болгарам зброєю, яку отримали від, пурум-пум-пум, Болгарії. І про такий трилер на повному серйозі заявляє телепузик за сумісництвом херсонський колаборант Геннадій Нідялков. Ось цей от зрадник звинувачує Україну в тому, що вона регулярно нібито обстрілює, тут уважно, 2000 болгар, які залишилися на Херсонщині. От тільки насправді етнічних болгар з Херсонської області вже давно евакуювали. Та й за переписом ще до повномасштабного вторгнення їх там було близько 1000. Вирок – фейк. Ворожі російські телеграм-канали активно ширять дезінформацію, що Зеленський буцімто продав південь України, Франції та Великій Британії. Отак і пишуть – продав за гроші Одеську і Миколаївську області. Причому тут, над вигадкою, ці брудні бентеги взагалі не заморочувалися. Вони взяли за основу цієї фейкової новини іншу фейкову новину від 22 грудня 2022 року. Тут навіть додавати нічого. Це найтупіший фейк у сьогоднішньому випуску. Ну і до фейкових заяв півтораметрових вождів. Путін на зустрічі з картопляним бароном Лукашенком вчергове забрехався. Каже, енергопотужності України взимку не обстрілював з гуманітарних міркувань. Обережно. Далі фейк ротом. Навіть виходячи з гуманітарних міркувань, взимку не наносили ніяких ударів. Маючи на увазі, що не хотіли залишити без електропостачання соціальні заклади, лікарні і так далі. А навесні твої гуманітарні міркування розтанули, так? Зникли, як дамба під Орськом? Потонули, як кораблі Чорноморського флоту? До речі, про російські кораблі, які знищують свої ж росіяни. Дивіться далі. Наче Давид проти Голіафа. Сили оборони України вже знищили третину Чорноморського флоту Росії. І, як виявилось, у цій боротьбі у нас є неочікуваний союзник. Давайте розбиратись, як російський флот нищать самі ж росіяни. Так, у 2020 році урочисто спускали на воду унікальне і знову аналоговнітне судно «Катерина Велика». Ну а старт будівництва відкривав особисто Путін. Для розуміння, якщо покійний крейсер «Москва» був флагманом російського флоту, то «Катерина Велика» – флагман «Роснефті» і є найбільшим, а відповідно найдорожчим судном компанії. На кораблі навіть урочисто презентували поштову марку з зображенням цього судна. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дійсно, як у морські води без святої? Проте несповідимі шляхи Господні, і Велика загорілася прямо на ремонтному заводі. Як завжди, росіяни не знають, що відбулося. Може, то який необережний курець був на палубі Каті?
Ну і якщо пожежа на Єкатерині могла бути випадковою, та й не сильно критичною, то наступна надзвичайна подія просто вражає своєю дурістю. От уявіть, вийшов російський рибак у море на траулері капітан Лабанов. Ловив собі корюшку на обід, а вночі ліг спокійно спати, адже його сон оберігали мужні моряки ВМФ «Сія Росії», у яких поруч, між іншим, проходили навчання. В результаті улов у капітана Лабанова дійсно вийшов вдалим. Спіймали ракету від своїх же соотечественників. Судно вже врятувати не зможуть, але російські чиновники намагаються хоч якось врятувати свою потонулу репутацію. Кажуть, пожежа на борту траулера сталася з невідомих причин. Ну, ясно, що з невідомих. Адже в тому, що не було ніякої ракети, вічливо переконують постраждалих рибаків ФСБівці. У госпіталі постраждалих допитали співробітники ФСБ, які попросили членів екіпажу не розповідати про інцидент. У Полярному спалахнув десантний корабель Північного флоту «Мітрофан Москаленко». Про ЧП на борту судна повідомили у регіональному МНС. Судячи з кадрів з місця події, палуба спалахнула під час робіт з утилізації. Щось нам підказує, що пожежа й була утилізацією. До речі, «Мітрофан Москаленко» – людина і пароплав. Не просто десантний корабель, а... Найбільший десантний корабель, побудований у Росії, був списаний на металобрухт. Його модернізація, за оцінками експертів, коштувала б дорожче за будівництво нових бойових одиниць. І правда, що можна зробити з найбільшим десантним кораблем, ще й зробленим на Росії? Відправити на металобрухт. Тільки спалити перед тим. Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Площа пожежі склала 300 квадратних метрів. Горіли десь паливо та кабелі. На борту було дуже сильне задимлення. Це кадри з пожежі на «Адміралі Кузнєцові». І це не просто корабель, це єдиний в Росії авіаносець. І може він перевозити та запускати 50 бойових літаків. Хоча ні, не може. Вже понад 7 років Кузнєцов ремонтують, і все ніяк. Причиною займання міг стати людський фактор та порушення техніки безпеки. Ну і звісно ж, людський фактор. На Росії людські фактори і пожежі на єдиному авіаносці спричиняють, і ракети по рибалкам запускають. Нічого особливого, звичайний російський людський фактор. Ця пожежа трапилась у 2019 році. А ця у 2022-му, на тому ж крейсері, на тому ж заводі. А ця у 2016 році. Це адмірал Кузнєцов. І це ще не все. Про цей авіаносець можна таки хіт-парад катастроф скласти. Аварія сталася через стрибок напруги та відключення насосів. В об'єднаній суднобудівній корпорації кажуть, що у адмірала Кузнєцова пошкоджено палубу та корпус. Але, цитата, «життєво важливе обладнання не постраждало». Життєво важливі органи не постраждали, кажуть російські ремонтники. Але поки Кузнєцов стоїть на вічному ремонті і у вічних латках. А може там є унікальний український слід? Сам Кузнєцов будували ж у Миколаєві, тож, мабуть, його бандерівське коріння і спричиняє ці пожежні саботажі. Ти що, з глузду з'їхав чи що? На судостроїтельном заводі. На суднобудівному заводі «Північна верф» у Петербурзі заклали корвет нової серії. Військовий корабель отримав назву «Швидкий». Від своїх попередників він відрізняється водотонажністю, комплексом озброєння, низьким рівнем підводного шуму та перешкод у роботі гідроакустичної станції. Урочиста церемонія відбулася під звуки військового оркестру, корпус корабля освятив православний священник, потім, за традицією, на стапелях закріпили заставну табличку. Ми ж з вами пам'ятаємо, що відбувається з аналогавнітами, коли їх святять російські попи. Власне, судно «Праворний» ні таке вже й праворне. За кілька місяців до спуску на воду корвет, що мав систему запуску ракет «Циркон» і «Калібр», ну, ви зрозуміли. У Санкт-Петербурзі пожежники продовжують боротися із вогнем біля заводу «Північна верф». Там спалах відбувся на одному із кораблів, що будується. За останніми даними, полум'я вирує на території площею 800 квадратних метрів. Пожежі надано 4-й найвищий ранг складності. Я від таких речей, коли дивлюся, у мене просто волосся, що залишилося на голові, дибки встає.
Та в нас теж. Ну так вже палає на російських кораблях, що це ж битва стихій якась. Як корабель назвеш, так він і попливе. Ми вже розповідали про сумнозвісний шедевр російських інженерів – ракету «Ангара». І виявляється, ще є корабель під таким ім'ям. Та ви ні за що не вгадаєте, що з ним сталося? Випадок безпрецедентний. Звісно, безпрецедентний. Він загорівся. Корабель перевозив вживані авто з Японії до Росії. І вогонь знищив всі автівки. Як бідкуються представники компанії, японські рятувальники чомусь відмовились допомагати гасити пожежу. Ну і звісно ж, покупці цих машин чекають на компенсацію. Ну, але ви ж знаєте, як воно там на болотах. Які уцілівши? А які вцілілі? Ніхто не знає про автомобіль. Люди просто у незнанні. Виходить, вся ця система з купівлі автомобіля та доставки. Це, ну, темний ліс виявився. Я вперше замовляю. Якби я про це знав, я, напевно, простіше б на ринку купив би. Так, краще б на ринок пішов. Там тобі і Лада, і ще Лада. А пощастить, Волга буде. Лада седан, баклажан. Рівень оснащеності нашого військового флоту невпинно зростає. Унікальні переваги та підвищення бойових можливостей флоту досягатимуться за рахунок широкого впровадження передових цифрових технологій, які не мають аналогів у світі гіперзвукових ударних комплексів. Дійсно, як завжди, аналогів нет, передові технології, все растет. Та єдине, що у росіян росте, то кількість втрачених кораблів. І не тільки завдяки нашим українським збройним силам, а й завдяки їхній же криворукості. Ну а ми тим часом прогнозуємо, як виглядатиме російський флот вже незабаром. Та мій плід звитий із пісень і слів. Всім моїм бідам на зло, не таке вже він і дно. Тут у глибинного електората вирішили поцікавитись, чому на болотах немає закону про домашнє насильство. А то як же так? Насильство вдома є, а закону немає. Відповіді феєричні. Недогляд держави, я вважаю. Не знаю, чому. Його не приймають. Просто вони бояться, що це перейде в цей, мабуть. Здається, в цей. У нас же, як завжди, блін, користуються, закон то випуститься, а цим законом будуть інші користуватись. Цьому мужичку треба ребуси вигадувати. От говорить цікаво, але абсолютно незрозуміло. То треба закон проти домашнього насилля чи ні? Обов'язково нужно внести. Треба внести. Ну, внесли 5 років тому у Думу його, і Дума його не приймає. Ну це погано. Так, ще раз. Так потрібне покарання за насильство у ваших російських сім'ях? Ну, якщо вони дійсно насиллям займаються, тоді звісно. В нас і закон кримінальний передбачений, є стаття, ота, ета. Тут цей Михайлович з далекобійників ледь не спалився. От звідки він знає номер статті за нанесення побоїв? В результаті, що ми дізналися завдяки цьому опитуванню? Що русським, в принципі, байдуже, є покарання за домашнє насильство в їхній фейковій країні, чи немає? Вони ніколи не вимагатимуть справедливості і справедливого покарання, бо просто вже не знають, що це. Але знають, як терпіти. Жалюгідний народ, жалюгідний країн.